Двоє загиблих та травмований водій. Смертельна автопригода сталася у селі Жобрин. Це Рівненський район. Водій в'їхав у бетонну арку місцевого санаторію. Від удару двоє пасажирів загинули на місці. Це чоловіки 35 років. З'ясувалось, водій автомобіля був на підпитку. Рівнянина затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі строком від 5 до 10 років. Спецоперація силовиків у місті Вараж затримали кримінальних авторитетів, які займалися рекетом на території області. Зловмисники вимагали гроші у місцевих, провокували конфлікти та переправляли засудженим наркотики і засоби зв'язку. Поліцейські одночасно провели 17 обшуків в Варажі та Києві, а бійці спецпідрозділу «Альфа» штурмом затримали головних фігурантів розслідування. Правоохоронці вилучили гроші, банківські картки, чорнові записи, набори інструментів для вимкнення замків, ювелірні вироби, які, ймовірно, були викрадені з помешкань громадян, пістолет та понад 16 кілограмів бурштину. Відомо про факт вимагання у громадянина 30 тисяч доларів США та щонайменше 6 епізодів крадіжок. Матір, яка сховала новонароджену дитину у морозилку, може сісти за грати. Слідчі повідомили їй про підозру. Нагадаю, 34-річну жінку з кровотечею привезли до лікарні. Медики з'ясували, вона після пологів. Породілля зізналась слідчим, народила дівчинку та залишила її у морозильній камері. Нині підозрювана перебуває вдома. За скоєне їй загрожує покарання – позбавлення волі до 5 років. Було проведено судово-медичну експертизу. В ході розтину встановлено, що дитина народилась живою і померла вона від переохолодження організму. Була помічена живою до морозильної камери.